диму рятувальники розбирають завали, працюють лопатами. Під уламками газорозподільної станції тіла двох загиблих. Вибух пролунав тут в обід. Це в'їзд до селища Березівське, 20 кілометрів від Харкова. Житлових будинків поряд немає, лише заводи. Серед них підприємство Олега Гроня. Він говорить, сюди приїхав за 10 хвилин після вибуху. Все горіло. Все горіло. Мої співробітники одразу туди побігли, кого змогли, відтягли, кому змогли, надали допомогу. Ті, хто там виходив, вони були в шоці. Ті, хто там виходив, вони були в шокі, вони нічого не говорили. До лікарень госпіталізували 8 травмованих. 2 перебувають у Дергачівській лікарні, ще 6 повезли до Харкова. І за даними речниці мерії Ольги Мірошниченко, 2 з них у вкрай тяжкому стані, ще 2 у критичному. І загиблі, і травмовані – працівники районної філії Харківгазу. Біля місця вибуху збираються їхні рідні. Роботи на станції були плановими, що спричинило вибух. Слідчі ще встановлюють. Ми встановлюємо зараз всі обставини. Є інформація, що проводились планові роботи по заміні задвижки. Станція розподіляє газу навколишніх селах. Поки постачання зупинили, завали розбирають 30 рятувальників. Вибухом знищило 2 машини газовиків, пошкодило й легковик, каже заступник начальника служби з надзвичайних ситуацій Анатолій Торяник. Робота небезпечна, тому що тут тиск середнього тиску газопровід і ГРП стався безпосередньо в самій станції, стався вибух. Самі газовики коментарів не дають. На сайті компанії повідомили, без газу 7 навколишніх сіл. Це 3,5 тисячі будинків. Голова райадміністрації каже, від завтра мають почати підключення. Це залежить від того, скільки абонентів буде на завтрашній день вдома. Це селищна рада Пересічанська, Вільшанська і Полівська. О 5:30 вечора тіла загиблих дістали, рятувальники завершили роботи. У поліції через вибух відкрили справу за статтею «Порушення правил безпеки на вибухонебезпечних підприємствах». Олександра Новосел та Антон Калета. Новини на Суспільному. Харківщина.